Для знищення дронів противника існують різноманітні методи. Можна використовувати зенітні системи із снарядами чи ракетами, створювати перешкоди на зв'язку та системах навігації. Деякі вчені просувають ідею системи із бойовими лазерами, альтернативною можливістю є використання направленої енергії. Цей напрям зацікавив армію Сполучених Штатів, яка шукає економічні методи боротьби із дронами. Американська компанія Epirus, розробник системи Leonidas, отримала замовлення на виготовлення прототипів для випробувань збройними силами. За 66 мільйонів доларів компанія поставила армії Сполучених Штатів Америки кілька прототипів Леонидас для випробувань. Армія США прискорено розгортає перспективні технології для заповнення прогалин в обороні. Боротьба із дронами стала однією з таких прогалин. Яку важко заповнити традиційними методами оборони. Система Леонидас є електромагнітною зброєю із направленим випромінюванням у мікрохвильовому діапазоні, спрямованою на вибух електроніки. Робота системи призводить до того, що дрон просто падає, оскільки його електроніка виходить з ладу. Ця система є ефективною та економічно вигідною, а головне, може відбити атаку рою дронів. Якщо вони атакують ціль в одному секторі. Крім того, сама система Леонидес досить компактна для встановлення на бронетранспортер Страйкер. Це також свідчить про потребу у джерелі живлення Леонидес, яке можна розмістити на шасі бронемашини. Цікаво, що компанія ЕПИРАС відносно молода, заснована у 2018 році, і свій успіх у розвитку ідей та розробках вона завдячує агенції ДАПА, яка є ведучим інноваційним і науковим центром для оборони в США за два роки існування компанія отримала інвестиції на суму 70 мільйонів доларів. Одним із інвесторів стала L3 Harris Technologies. У грудні 2020 року компанія представила перший прототип системи і зараз розглядається як можливий постачальник озброєння для армії США.